Збройні сили України отримують від Rheinmetall далекобійні снаряди до артилерії. Про це заявив очільник концерну Армін Паппергер. Він зауважив, що постачання артилерійських боєприпасів буде у рамках оборонної допомоги Україні. Він зазначив, що цього року Rheinmetall має поставити сотні тисяч артилерійських боєприпасів для Збройних сил України. Повідомляється, що серед них будуть також і прототипи артилерійських боєприпасів із дальністю аж у 100 кілометрів. За його словами, зараз наша держава може лише обмежено відповісти на російські артилерійські атаки через брак боєприпасів. Водночас у Європі та США потужності з виробництва артилерійських боєприпасів в останні роки поступово скорочувалися. До російського нападу на Україну потужність Rheinmetall становила близько 70 тисяч снарядів на рік. Цього року група ДЕКС уже очікує 700 тисяч снарядів. У середньостроковій перспективі має бути понад 1 мільйон. Західний світ не готовий до звичайної війни, уточнив Паппергер. Наразі найпотужнішими боєприпасами вважаються 155-мм артилерійські снаряди, які Україна має або мала на озброєнні. Також надійшли в Україну завдяки німецькій допомозі, але не від Rheinmetall. Це були боєприпаси Vulcan у різних версіях. Відтак далі продовжуємо з вами говорити про Німеччину. У цій країні заговорили про можливість повернення українських чоловіків за кордону, пише видання Tagesspiegel. Таку ідею запропонував голова МВС у федеральній землі Гессен. За словами Романа Посика, ФРН має допомагати Києву з набором до армії, і така допомога може передбачати різні речі. Наприклад, Німеччина не має видавати українцям свої документи замість національних. 7 травня у Німеччині почнуть обговорювати, що треба робити з українськими чоловіками призовного віку. Важливо підтримати обороноздатність України, каже чиновник. У той же час Німеччина хоче залишатися безпечною гаванню, тому Роман Посик називає це дилемою. Північно-корейська зброя вбиває українців. Наслідки набагато більші, ніж ми припускаємо. Статтю під таким заголовком напередодні видало BBC. Попри нещодавні розмови про те, що Кім Чен Ін готується розпочати ядерну війну, аналітики зазначають, що більш безпосередньою загрозою наразі є здатність Північної Кореї розпалювати уже наявні війни та підживлювати глобальну нестабільність. Уламки ракет, що їх 2 січня знайшли у Харкові, кишіли новітньою іноземною технікою. Більшість електронних компонентів упродовж останніх кількох років виготовлялися у США та Європі. Існував навіть американський комп'ютерний чип, виготовлений нещодавно у березні 23-го року. Це означало, що Північна Корея незаконно придбала життєво важливі компоненти зброї, завезла нишком до себе, зібрала ракету та таємно відправила до Росії, куди її потім транспортували на передову. І все це за лічені місяці. Це було найбільшим сюрпризом. Саме те, що незважаючи на те, що упродовж майже 2 десятиліть вона перебувала під суворими санкціями, Північній Кореї все ще вдається отримати в руки все, що їй потрібно для виробництва зброї із надзвичайною швидкістю, кажуть аналітики, яких цитує видання BBC. Використовуючи супутникові зображення, британські аналітики змогли спостерігати 4 російські вантажні кораблі, які курсували туди-сюди між Північною Кореєю та російським військовим портом, завантажені сотнями контейнерів одночасно. Загалом, за оцінками порталу Русі, було надіслано 7 тисяч контейнерів, наповнених понад 1 мільйоном снарядів і ракет «Градів», тих, які можна випустити з вантажівок великими залпами. Їхні оцінки підтверджуються розвідданими США, Великої Британії та Південної Кореї, хоча Росія та Північна Корея заперечують торгівлю.